1 січня 2014 року. І з вами Спільно ТВ, справді народне телебачення. До нас в студію завітали ще гості. Будь ласка, представтеся. Борис Пошивак, студентський брат Львівщини. Так. Ну, Львів з нами. До речі, з нами тут вся Україна. Нас тут мільйони і важко оком осягнути, можливо, там якісь ті спеціалісти Книги рекордів, вони вже десь там порахували, не порахували. Ну, будучи зверху на тих дерев'яних будиночках, з камерою так намагався так це максимально зазняти. Ну, людей просто маса, це, можливо, найперіричніший Новий рік, який був в нашій країні. Це класно, коли такий Новий рік. Тільки дуже б хотілося, щоб Новий рік наступний ми вже зустрічали у себе по домівках, сім'ями, з друзями. Зараз ми тут, і це класно, тому що тут, ну, передати словами ту атмосферу, яка зараз вирує на Майдані, мені здається неможливо. Тут треба бути. Тому якщо ви зараз сидите і у вас, в Києві, і у вас є можливість приїхати, приїжджайте. Бо може вже ніколи такого не буде, як сьогодні, такої новорічної ночі. І мені підказує, і дай Боже, щоб не було. Щоб у нас не було необхідності стояти місяцями на Майдані, вистоюючи свої людські права, права, свою гідність. Але враження незабутні. Кажете, сім'ями, ну тут люди з сім'ями, ви вийшли на Майдан. І зараз ми такою великою сім'єю, такою великою українською сім'єю стоїмо на одному майдані, на одній нашій домівці, яка обгорожена муром, поки що таким, але думаю, що ми будемо і далі рости, і нам не потрібно ніяких морів і сім'я євромайданівська буде в кожній домівці нашої країни і від краю до краю. Так, До речі, тут дійсно дуже багато прийшли на Майдан цілими сім'ями, з маленькими дітьми, зовсім маленькими, які в колясочках ще. І тут вони не бояться виходити сюди, вони не бояться навіть тієї великої кількості народу, яка тут, того натовпу, тому що тут все настільки мирно, настільки позитивно з точки зору енергетики, що мені здається, зараз Майдан – це насправді найбезпечніша точка в світі. Тут відчуваєш себе захищеним з усіх боків цими людьми, у яких горять очі, які щасливі тим, що нас багато, щасливі тим, що ми стоїмо плече до плеча. Ну і так класно спостерігати те єднання, як люди там знайомі, незнайомі, ті, що разом працювали на Євромайдані, обіймаються, вітають один одного. Це таке якесь це єднання таке євромайданівське, це дуже-дуже позитивно. Просто неймовірні емоції. Це важко описати, це треба тільки відчувати. Це щось. Це люди, які, можливо, там вже декілька днів знаються, але вони разом робили свою справу, разом робили цей Євромайдан. Ми були присутні на такому самому новому році 2004 року, коли тут був помаранчевий Майдан. Там теж були чудові враження, але мені здається, що наразі це ще цікавіше і ще більш насичено. Ну, до речі, я хочу сказати, що так же в моєму житті трапилося, що майже з першого Майдану 90-го року. Гранітного майдану. Мені доводиться приходити сюди. В 90-му ми приходили сюди до своїх однолітків, до однокурсників, які навчалися в університеті Шевченка. Вони, багато з них, вони зараз тут на Майдані. Той же Олесь Доній. Ми приходили тоді, ми приходили в 2004 році, стояли тут також тижнями. Приходили, і тут ми зараз, 21 листопада, вже скоро півтора місяця, з
зовсім не шкодуємо. Це зародження нашої нової України, нашого нового громадянського суспільства. Ті студенти, що були 20 з лишнім років тому. Вони тепер з нами. Тепер вже наша сім'я просто стала вже більшою. Якщо в 2004-му ми приходили з маленькими дітьми, то зараз наші діти вже приходять на Майдан, як вже дорослих. Так. Вони вже такі ж, як ми. Це вже команда. Це вже нова Україна. Так, і розумієте, така гарна тенденція, нас стає більше. У нас кавалочок більше стало в 90-му році, ще кавалочок більше там в 4-му, ще кавалочок таких свідомих, гарних громадян з тих нових студентів. Чи ж, і надію, що ті не зіпсулися. Не тільки студенти. Ну чудово, ми обов'язково переможемо. Дякуємо, Борисе. Дякуємо, Борисе, за те, що вам... Ще раз з Новим роком бажаю вам і всім нам нового щасливого року нового, нової країни і нової України. Нової. Вона вже нова. Так. Дякуємо. Ми вже присутні при її народженні. Ми це можемо зробити. Я впевнений. Можливо, до речі, що зараз буде нові гості. У нас так розступилася група, що доводиться роздягатися. Thank you.
Ми в ефірі. Доброї ночі з вами Спільно ТВ. Ми продовжуємо. У нас відбулася зміна караула. І на нас чекає багато нових зустрічей цікавих і дуже цікавих гостей. Отож, бо наш сьогоднішній гість, зараз ми спілкуємося з пані Вікторією, яка приїхала до нас з самого Парижа. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, про те, чому ви вирішили сюди приїхати? Я думаю, що кожен українець, де б він не жив сьогодні в Україні чи в діаспорі, він просто мріє цього року відсвяткувати Новий рік на Майдані. Я не говорю, що ми надіялися, що цей Майдан простоїть на Нового року, але ми дуже щасливі, що він є і що українці так активно відгукнулися і так активно захищають свої права. І тому це нормально бути тут і це велике щастя бути тут і отримати стільки позитивної енергії. Величний Майдан підтримують у Канаді, підтримують у Америці, підтримують навіть у Новій Зеландії. Розкажіть, будь ласка, про те, як підтримують наш Майдан, Україну, боротьбу за нашу національну ідею у Франції, у Парижі? Ну, українці – досить організована громада у Франції. Є дуже багато українських організацій. Це організації, які релігійні, культурні, Сум, Пласт. І є репрезентативний комітет, і коли це сталося, то, звичайно, репрезентативний комітет, який очолює дуже гарна жінка, Наталя Пастернак, відгукнувся і організував такі маніфестації, різні маніфестації. Перша була напроти Ейфелевої вежі, на якому було написано «Париж з Україною». Це дуже символічно, тому що була фотографія маніфестантів, ну, людей, які підтримують цю ідею. Що Україна повинна бути в Європі на фоном Ейфелевої вежі. Це таке символічне в Парижі місце, площа прав людини і українська громада. Чи це четверта хвиля, чи це внуки тих українців, які не народилися на Україні, але котрі відчувають себе в душі українців, ми вийшли підтримати цю ідею. Символічною, скажімо, центром Майдану стала наша ялинка. Що ти можеш, Тимуре, сказати про те, що там, власне, висить французький прапор також? Безперечно, там французький прапор, це дуже важливо, що Франція зараз з нами, і українці, які живуть у Франції, нас підтримують. Але, пані Вікторія, хотів ще задати одне питання. Я сьогодні був присутній на її лекції на малій сцені, і вона була дуже цікава. Я думаю, якщо ви тезово нам в кількох словах розкажете, то наші глядачі так само отримають неабияке задоволення. Розкажіть, будь ласка, про те, наскільки наша європейськість давня. Це дійсно чудова історія, знати те, що сьогодні Європа не вперше протягує руку Україні. І перший раз, коли дійсно Україна була європейською державою, це було 1000 років тому, тобто це було дуже-дуже давно, коли Ярослав Мудрий одружив свою доньку Анну Ярославну з королем Франції Генріхом І. Він також одружив свої дві доньки з королями Норвегії і Угорщини, своїх синів, з королевами Польщі, Німеччини. Тобто в нього було 10 дітей, і практично кожен з його дітей відіграв свою роль у цьому тоді ще Європейському альянсі, котрий не називали 1000 років Європою. Тобто Україну, я думаю, можна дуже легко назвати співзасновницею Європи. І це Європейський Союз. Тоді Франція вважала гордістю, французький король 1000 років тому вважав гордістю поєднати себе, поєднати Францію з Європейським Союзом, з Київською Руссю, тому що Київська Русь тоді була набагато могутніша, ніж Франція. Ось. І ця українська дівчина, народжена в Києві, поїхала за 3000 кілометрів в країну, де жили люди, котрі не розмовляли ні на її мові, ні це не була її цивілізація. І вона досить гордо прийняла цей виклик долі, тому що вона була не звичайною королевою, а, як виявилося по різних дослідженнях, її можна було тоді назвати громадським діячем, тому що вона вела дуже активну роль в суспільстві. Вона співпрацювала тоді з церквою, тоді церква була єдина. Ось, вона засновувала монастирі, вона підтримувала людей, котрим була потрібна допомога, вдів. Ось, і французи, до речі, саме зберегли пам'ять про неї, як про людину, котра привезла цивілізацію, культуру, і котра була дуже позитивною для них. А що значить зберегли пам'ять? Скажіть, будь ласка,
зберегли пам'ять пересічні французи. Вона заснувала кілька релігійних аббатств або церков, тому що це тоді релігія тоді громадянське суспільство, якби його не було, але поміч проходила через церкву, і одна з цих з тих аббатств збереглося 40 кілометрів від Парижу. Це є в місті Сен-Ліс, і до сих пір збереглося це аббатство. На протязі 800 років французи святкували її пам'ять завжди. Один раз в рік вони давали обід в її честь вдовам. І 200 років тому, вже після Французької революції, коли вже на тому місці не було аббатства, вони поставили їй пам'ятник. Саме французи, єдине, що в цей момент на ньому з'явився надпис «Анна Російська». Ось, і коли Україна стала незалежною, то цей надпис поміняли на «Анну Київську». І саме вони привезли пам'ять про те, що Анна привезла з собою Євангеліє, на якому присягалися французькі королі, давали присягу. Ось, і це Євангеліє збереглося до сих пір, воно знаходиться в Рейнському соборі, воно написано в ньому є глаголичні і слова на кирилиці, збереглися документи, її переписка з папою і так далі. Тобто вона збереглася як позитивна королева, яка працювала на благо своєї країни, якою вона правила, Франції, але можу сказати, що вона і щастю підтримала Україну і наш, можна сказати, європейський імідж. Дякую, дуже приємно було з вами поспілкуватися, спасибі, що ви до нас завітали. Задоволенням. Я вітаю всіх українців з Новим роком. Так. І я думаю, що дійсно українці можуть бути гордими своєю європейською спадщиною. Дякую вам. Спасибі, що приїхали. Всього доброго, веселих свят. З Новим роком. Зараз ми чекаємо до нас. Любов, миру, добра. Нехай буде з усіма вами. Таких депутатів мало, насправді. Ну, уяви собі, депутат, який... Знаєш, так і проведеш, не спіши. Дякуємо! Ще, знаю, багато людей зараз підійшло. І всі, хто чує, зараз ми ще раз співаємо гімн України для того, щоб встановити рекорд. Я прошу всіх налаштувати свої камери, одразу їх вмикнути. А нас піднімають ліхтарики, як завжди, по традиції. Коли ми співаємо гімн України. На всіх пагорбах, всі. Зараз ще раз ми співаємо. Всі, хто довкола по всіх вулицях, довкола по всьому Києву. Піднімаємо ліхтарики до гори і співаємо разом. Ще не вмерла Україна. Тож, ми в ефірі, у нас тепер новий гість, але я про нього майже нічого не знаю. Єдина таємниця, що це є пан Юрій, він є депутат, але він є незвичайний депутат. Тимуре, можливо, ти знаєш, ким є наш гість? Ну, я знаю, що він є народним депутатом. Ось. І про це я дізнався нещодавно. До того я думав, що це просто людина, яка є активним волонтером, яка бере участь в громадському житті. Дуже приємно, що такі люди є в парламенті. Розкажіть, будь ласка, пане Юрій, як ви оцінюєте те, що відбувається на Майдані? Чим для вас є цей новий рік? І що зміниться в році наступному? Ну, перш за все, я хотів би привітати всіх глядачів спільнобачення, всіх українців з наступившим новим 2014 роком. Я переконаний, що для нас цей рік буде набагато краще, ніж 13-й. От. І я переконаний, що мрії багатьох українців і мрії тих сотень тисяч і навіть мільйонів українців, які вже були на Майдані, однозначно збудуться. Це я відчуваю по тому духу, який зараз є, панує на Майдані, і по тому настрою. І взагалі я вважаю, що цей рік буде непростий, але всі до цього налаштовані позитивно. І на тому, знаєте, такому позитиві, з величезною віддачею роботи, я думаю, що ми дійсно зможемо досягнути тієї високої мети, змінити ту систему, яка сьогодні нам багатьом не подобається. За того ми є тут, на Майдані, за того, власне, ми і познайомилися в цьому наметі, і з багатьма з вами познайомилися тільки дякуючи тому, що
13-му році ми відчули, що вже так жити не можна. Ми відчули, що треба щось змінювати і, власне, що ми можемо тільки власними якимись діями, власною позицією щось змінити. І я дуже радий тому, що це сталося, і я радий, що така величезна кількість людей свідомих не побоялися, заявили про свою позицію, і, власне, цей Майдан, ці події об'єднали величезну кількість людей і познайомили між собою тих людей, які, мабуть, би за життя так і не познайомились ніколи. Власне, Майдан показав, що українська нація – це є громадське суспільство, яке вже установилося, яке вже є встановленим, яке себе поважає, розуміє і асоціює нормально. Скажіть, будь ласка, особисто ви на Майдані з якого дня? Коли ви вперше сюди завітали на Майдан? Я на Майдані з другого дня, коли стояв той джип ще, чи броньовик, чи як його назвати, коли тільки можна було на нього піднятися зверху, і я як народний депутат чергував вночі. От, але так як там були мої друзі з громадянського середовища, і мене навіть запросили щось сказати, кілька слів на підтримку, і я той перший день, зразу побачивши, що люди вийшли щиро, вийшли не за закликами, а замовними мітингами, які взагалі відбувалися. Ще той на другий день такого громадянського студентського майдану сказав, що я відчуваю, що це є справжній Майдан, і що я впевнений, що перемога буде з нами. Саме тому, що це відбувалося щиро, саме тому, що це відбувалося отак, знаєте, без примусу, без якогось бажання перед кимось там вислужитися, чи стати для когось там дуже там вигідним, чи навпаки добрим. Це люди дійсно щиро вийшли з протестом. А далі ми бачили, що відбувалося. Пане Юрій, питання до вас як до професійного політика. Скажіть, будь ласка, що далі? Чи повинен цей Майдан стояти? Якщо так, то доколи? Ви знаєте, на мій погляд, Майдан – це є безпека всіх тих людей, які вийшли на протест. Які вийшли на протест проти системи. І, власне, Майдан є тим важливим запобіжником безпеки для всіх активістів. Якщо Майдану не буде, це означає, що ця репресивна система, ця репресивна машина буде нищити кожного активіста, кожного активного, чи політика, чи то просто громадського діяча, який за переконанням в мирний спосіб вийшов протестувати і намагатись змінити систему. Друге, я вважаю, що Майдан – це унікальна можливість згуртувати людей, які хочуть не в пасивну дію, так як було до цього часу, ми місяць стоїмо на Майдані, але нас влада не чує, нас чи робить вигляд, що не чує, а власне в таку активну дію, навчаючись, переконуючи, їздячи, відвідуючи південь України, схід України і переконуючи там людей, доносячи їм правду про те, чому ми тут, власне, за що ми тут. І ця величезна робота впродовж цілого року, я вважаю, вона повинна бути зроблена. На питання, скільки Майдан повинен стояти, я вважаю, що до початку системних змін, а початок системних змін відбудеться тоді, коли ми змінимо владу. Перший крок до зміни влади – це є президентські вибори 2015 року. І до цього часу Майдан, я переконаний, буде стояти і буде не просто пасивним таким містечком, де просто люди приходять і висловлюються, а буде, власне, тим центром координаційним, де люди будуть вчитися їздити в Луганськ, Донецьк, Миколаїв, Крим, будуть переконувати там інших людей. І згодом, через рік, це буде величезна кількість тих надійних людей, тих ідейно таких, знаєте, підкованих, тих, які не продаються, які зможуть захистити результати виборів на кожній дільниці. Це близько 13 тисяч дільниць. І близько 650 тисяч таких потрібно нам людей, які готові захищати вибір у 2015 році і готові поставити початок змін системних країн. Власне, системних. Не облич, не прізвищ, а от, власне, зміни системи. Дуже-дуже вам дякую. Надзвичайно приємно було почути вашу думку. Я думаю, всі глядачі так само її цінили. Спасибі вам велике. І я думаю, що ми з вами бачимося далеко не останній раз. Дякую, дякую за увагу. З Новим роком, з Різдвом Христовим. Дякую, дякую. Як настрій? Чудовий. Шановні друзі, оце кажуть, що за цей час тільки в нас було поезії, скільки патріотичної, сильної поезії. Але в новорічну ніч у нас має бути така особлива. Ми сьогодні бажали всім, окрім цього іншого, покаяння.
тому маємо. Ну так, мені сказали, що зараз буде невеличка еротична поезія, в мене засвітились очі. Тому зараз Тетяна Коваленко, а в народі Келя Лікаренко, прочитає декілька іронічних еротичних віршиків. Доброї ночі, з Новим роком. Доброї ночі, дякую, з Новим роком вас доброї також ночі. І глядачів. Що ж, в нас Юрій Андрухович, така швиденька розмова на тему Нового року і Майдану. Скажіть, ось ви на Майдані не вперше, що ви відчуваєте тут? Я страшенно щасливий, власне, цю ніч тут бути, хоч я, як ви кажете, не вперше тут, але це така особлива ніч. Я думаю, вона залишиться просто такою незабутньою для всіх цих людей, які сьогодні тут зібралися. І ну, я передусім відчуваю щось таке, що можна пропустити, розминутися з цим у житті, і от нам пощастило, ми з цим не розминулися. Тобто оце от відчуття такого абсолютного єднання і розлита оця така любов усіх до всіх. Тут, напевно, з мільйон людей, і всі вони прекрасні. От, тобто, можна жити довго, прожити все життя і ніколи з цим не перетнутися. І от нам пощастило, що ми опинилися в Україні наших днів, що ми самі українці, і що ми маємо таке дивовижне явище, як цей Майдан. А я вас, до речі, вперше побачила на акціях, ну, якось от вже аж наприкінці фактично, під час походу до Межигір'я. От в мене там декілька було, днів тому. Да, в мене там було таке враження, що, знаєте, це відбувається якийсь такий процес десакралізації влади. От які у вас були враження? Те саме. Тобто, ну, це начебто така дуже партизанська якась така повстанська вилазка, коли влада вирішила, що вона якимось чином уже взяла цю ситуацію під контроль, що Майдан собі так потихеньку якось розповзається, так уже нічого нового не здатний придумати і так далі. Тут раптом цей пробіг на Межигір'я і в надзвичайно вразливе місце. Тобто мені здається, що ця влада насправді найбільше боїться, найбільше її незручностей приносять оці моменти, коли доходять до святая святих, тобто коли підходять під оці паркани, так, і починають десакралізувати, як ви кажете, так, тому що вони ж насправді не поруч з нами, вони десь вважають, що вони набагато вище за всіх нас, а тут виявляється, ми приходимо і там починаємо хуліганити в них під цими парканами. От, і це важливо.
Ось на теренах Майдану створені декілька громадських організацій. Ну, взагалі, ось про те, що говориться, студенти ось на тому Майдані до 30 листопада, того, як їх розігнали, почали створювати ось таке громадянське суспільство. Саме та громада, вже покоління незалежності, саме ті, які взагалі не знають, що таке Радянський Союз. От, скажіть, створені дві організації такі великі на теренах Майдану, це ГРМ, Громадянська Рада Майдану, і Всеукраїнське об'єднання Майдану, яке включає в себе не тільки громадянське суспільство, а також і політиків. Чи мають бути політики ось частиною таких утворень, таких організацій? Без політиків ніяк, тобто політики – це ті, хто начебто цими процесами займаються професійно, а з іншого боку ніяк не можна без громадськості, яка політиків насправді контролює. Так? Тому що політики – це особливий сорт людей, в яких відсутні певні моральні, наприклад, запобіжники. Так? І ось те, що робить громадськість, це насправді контроль. Контроль над опозиційними політиками в даному разі, тому що контроль над політиками від влади, він іншим чином здійснюється. Він уже здійснюється і через опозицію, і через громадськість. Ну, я сказав би, що в нас є на сьогодні склалася якби опозиційна цілісність. Тобто є і компонент опозиційних політиків, і є компонент, власне, незгодних громадян, так, громадськості, яка теж виступає, категорично виступає за зміну країни, за перетворення, за реформування, за перезавантаження. А які ви вважаєте так ці в новому році були би, ну, доцільними, потрібними, які ви особисто вважали би за потрібне підтримати, ті, що міг би робити Майдан? Зараз мені спадає на думку, якийсь такий проект, він, мабуть, був би надзвичайно складний для вирішення, але треба було б спочатку встановити якісь постійні горизонтальні контакти між усіма регіонами, між усіма Євромайданами по всій Україні. Вони мають постійно обмінюватися живою людською силою, так би мовити. І мають відбуватися якісь такі масові акції марші не тільки тут у Києві, маніфестації, демонстрації загальноукраїнських майданів по містах України. Тобто має прийти мільйон людей в Запоріжжя, має прийти мільйон людей у Харків, має прийти мільйон людей в Донецьк. І пройтися вулицями цього міста. І ви відразу побачите, як багато прихильників виявиться в цього руху. Я пам'ятаю, як це робилося, 89-й рік, 90-й, виник Народний рух України, там, 500-річчя Запорізької Січі, як йшли десятки тисяч людей під прапорами, йшли через Східну Україну, і як їх там починали вітати. Тобто є щось таке, що робить моментально, деактуалізує будь-яку пропаганду, все те, що роками там цим людям на голови накапали. Просто елементарна краса людської маніфестації. І люди вірять в це і приєднуються, вони йдуть за нею. Тобто, можливо, такий автомайдан по Україні? Автомайдан чи майдан потягами, чи пересування великих людських мас територією країни – і створення от такого великого, потужного загальноукраїнського рушення. А в мене отаке, от знаєте, я вважаю, що сьогодні, точніше вже вчора, було щось ніби як перформансу, коли Рінат Ахметов в треніках вискочив, і от від вас, як від митця, хотілося почути, ну, якісь пропозиції, тому що, мабуть, ці перформанси ще будуть, оскільки людина, яка є, я вважаю, трендсеттером партії регіонів, вказала вже, що треба виходити щось робити, то далі, може, ще хтось там шашлики запропонує, там хтось вийде з хлібом сіллю. Тобто, як на такі штуки мав би реагувати Майдан, які, ну, може, якісь більш художні пікети робити під будинками і офісами? Абсолютно. Ну, тобто Майдан загалом має оцю таку позитивну енергетичну складову.
Тут народжується стільки прекрасних ідей, що ніхто з окремо взятих нас, от митців, ми не можемо цього передбачити навіть. Ми можемо якимось чином щось там десь підказувати. Мені здається, що в будь-якому разі це мусить бути завжди десь пов'язане з почуттям гумору, яке тут завжди домінує. Тут просто такі безпрецедентні зразки, вибухи цієї сміхової культури, що це просто, ну, про це можуть писати згодом якісь там дисертації і філософські праці. Ну, передусім, я думаю, від першого і до останнього моменту цих протестів мусить домінувати відчуття того, що ми обов'язково переможемо, і ми переможемо добром, ми переможемо позитивом, і ми переможемо своїм оцим от відчуттям єдності і солідарності. Ну що ж, нам режисер повідомляє, що пора закінчувати. Тоді ось останнє питання і побажання від вас нашим глядачам. Останнє питання. От, дуже багато років говорилося про те, що в Україні потрібна національна ідея. Чи не є ось цей Майдан об'єднанням того, запереченням того, що політики постійно ділять Україну на схід і захід, і створенням ось цієї неможливо національної ідеї суб'єктивації? Я, чесно кажучи, не вірю в цей конструкт «національна ідея». Тобто це такий власне, російський варіант. Вони весь час мучаться над тим, що в них є національною ідеєю. Мабуть, тому що в них є проблеми з розумінням того, чи вони нація, чи не нація. Ось. Але мені здається, що у мене сьогодні був такий момент. Я отримав привітання новорічне від свого угорського друга, від письменника Петера Зілагі, який написав мені, між іншим, угорською мовою «Майдан», воно так пишеться через йод, «Майдан» угорською мовою називається «В майбутньому». І я вам цього бажаю. Тобто ви зараз там, насправді, ви перебуваєте на своєму Майдані, ви в своєму майбутньому. Я хочу нам в цю ніч, усім нам, побажати, щоб ми в це майбутнє, отак як ми в нього тепер увійшли, щоб ми так уже з нього не поверталися назад, тобто щоб ми його досягли, щоб ми здобули собі це майбутнє. Дякуємо дуже, Андрій. Дякуємо вам, вас з Новим роком і самого доброго здоров'я. Дякую. І нових здобутків в новому році. І вітаю всіх наших глядачів з Новим роком. Дякую дуже. Я вам Володимира Ветровича. Він тут з першої фактично з першої хвилини Майдану, ще з 21-го числа. Ні, неправильно. Ні. Я як історик люблю точність. 21-го числа я був ще навіть не в Україні, я був в Римі. І про те, що почався Євромайдан, дізнався з Фейсбуку. Я приїхав 22-го числа, і 22-го перший раз з'явився на Майдані, а вже з 23-го числа був вже на сцені. І 24-го вже заночував і пішло-поїхало. Ви буквально от зараз проводили якісь останні акції.
Можеш трохи їх описати? Тобто, чим зараз ви займаєтесь? І що головне ви готуєте? Ну, різними речами займаємося, як якимись внутрішніми. Тобто, громадський сектор Євромайдану зараз розростається, власне, як громадська організація, в якій є вже, напевно, сотні членів, кілька десятків, таке стабільне ядро, з яким ми постійно працюємо, навчаємо цих людей. Крім того, очевидно, проводимо акції, які спрямовані на те, аби підтримати цей протест, який є, і підтримати його, і розвивати його далі, власне, в руслі ненасильницького протесту. І останні акції, які ми проводили, це акція нагадування про те, що було 30 листопада 2013 року. Стояли на всіх перехрестях по Києву і по інших містах люди з плакатами «Не бийся, не бійся, нас вийде мільйон». Це одна акція. І в той же день була інша акція, яку ми називали «Дзеркальний щит», суть якої полягала в тому, що ми стояли напроти в пікетів з міліцією, з дзеркалами, щоб таким чином продемонструвати нашим правоохоронцям, що все, що буде ними породжено, до них повернеться. Якщо це буде агресія, то до них повернеться агресія. Якщо це буде радість, то повернеться радість. Скажи, ти якось відчуваєш злам або не злам? Ну, тобто є якась зміна ставлення правоохоронців до активістів, до взагалі того, що відбувається на Майдані? Я думаю, що рівень агресії правоохоронців суттєво спав. Як і, до речі, рівень агресії протестантів теж, тому що зразу, як тільки почалися ті всі протести, особливо після 30 листопада, рівень агресії був дуже досить високий, як серед протестантів, так і серед правоохоронців. Зараз, спілкуючись з цими правоохоронцями, ми бачимо, що вони вже не готові до якихось таких радикальних дій, дедалі частіше бачимо якісь посмішки. Головний стан, який від них відчувається, це втома. Насправді хлопці вже дуже втомлені. Якщо ми говоримо про те, що і протестанти до певної міри втомлені, але в нас все-таки щось тримає на духу якесь розуміння, ради чого ми це робимо, то хлопці абсолютно не розуміють, заради чого вони мерзнуть. Вони розуміють, що ми не є тими терористами, про яких їм розповідали, і вони справді до певної міри деморалізовані. Можеш мені описати, от я знаю, що ти також брав участь у акції «Похід до межі», Гарія, останнє. В мене насправді було дуже потужні відчуття від цієї акції, тому що це якесь певне, знаєш, зняття якихось певних обмежень, зняття міфів. І дуже багато людей зрозуміло, що в принципі це можливо, це достатньо легко піти і показати. Абсолютно. В тебе які враження? У мене теж дуже приємні враження. Ну, по-перше, я завжди вважав, що потрібна, крім стояння табором на Майдані, потрібна певна динаміка. Через це ми, власне, проводимо різні акції, які змушують людей трохи рухатися, принаймні до урядового кварталу, до тих нових пікетів міліції. Через це я дуже позитивно сприйняв акцію, яка відбулася, похід на Межигір'я, похід поїздом на Межигір'я, хто як. Ну, це неймовірна картина була, коли тисячі автомобілів їхали. Ми були в 10-кілометровій пробці, в 3-4 ряди автомобілі, які і люди стояли близько години, ніхто нікого не лаяв, всі задоволені, всі посміхалися. Мимо нас проходили пішоходи, мимо нас проїжджали велосипедисти. І коли ми врешті добралися до того Межигір'я, ну, було відчуття якогось справді якогось звершення. І справді надзвичайно важливо, що люди зрозуміли, що вони можуть зробити дуже багато, що вони можуть зробити все. І оце от якийсь такий комплекс того, що є певні речі, які недосяжні для нас, воно знято. І це важливо, що це сталося і з точки зору людей, які змогли це зробити, і з точки зору влади. Влада тепер розуміє, що навіть за своїми високими стінами вони не сховаються. На сьогоднішній день є громадянський сектор, є партії, які беруть участь у Майдані. На секрет, що всі чекають, коли нарешті відбудеться круглий стіл, тобто перемови між громадянським ГРМом і ВО Майданом, створення якого в принципі не задовольняло більшість, я так вважаю, членів громадянського сектора. Тому питання, по-перше, на якому стані взагалі зараз партійні лідери, чи готові на такі перемови, чи, скажімо так, вони звертають увагу на ГРМ, на громадянський сектор? Знаєте, все пізнається в порівнянні. Якщо ще місяць тому
рівень розуміння політиками того, що таке громадськість, що з нею треба рахуватися, був значно нижчий, то зараз, слава Богу, вже виріс. І навіть сам факт створення цього всеукраїнського об'єднання Майдан, до нього можна по-різному ставитися. У нас теж є чимало критичних зауважень щодо того, як він створювався і яка є зараз структура. І ми ці зауваження публічно висловлюємо і сподіваємося, що принаймні частково не будуть враховані. Але тим не менше, сам факт цього створення свідчить про те, що політики вже розуміють, що вони не можуть рухатися без громадськості і що вони так чи інакше будуть змушені до діалогу. І цей діалог триває. Звичайно, що в цьому діалозі не все так просто, тому що є проблеми з боку політиків, які не розуміють громадськість, є проблеми з боку громадськості, яка так само є достатньо розрізнена і відповідно не готова часто виступати якимось єдиним голосом. Але ми всі вчимося, і я переконаний, що це ще одна користь власне цього Майдану, який зараз відбувається, що цей діалог таки налагоджується. Тільки що ми говорили з Андруховичем, він сказав, що Майдан має розвиватися на схід і буквально виїжджати туди різними можливостями, автомайданом, ще чимось. Які твої уявлення про те, як має бути в новому році розвиватися Майдан? І твої, власне, побажання до нового року всім її учасникам? Я абсолютно погоджуюся з Юрієм Андруховичем. Я теж в одному з недавніх своїх інтерв'ю говорив про те, що Майдан має розсікатися по всій Україні. Це не значить, що має зникнути Майдан, власне, тут на Майдані Незалежності. Він має стояти. Але разом з тим, люди, які проходять через цей Майдан, як свою рідну школу, мають повертатися так само в свої населені пункти і там продовжувати працювати. Через це, мені здається, що і це ми починаємо робити. Тут, власне, на території Майдану повинен бути розгорнуто своєрідний тренінговий центр громадської активності. Ми повинні людей навчити комунікувати між собою, працювати між собою і боротися. Тому що ми розуміємо, що швидких результатів не буде, що як мінімум ми повинні говорити про боротьбу до 2015 року. І ця боротьба, результат буде залежати від нас, від нашої готовності. Те, що не вдалося швидко змінити владу, режим зараз, вже в минулому 2013 році, зокрема через те, що у нас не було розвинених структур, які б охоплювали всю Україну, зокрема громадянські структури, які могли би боротися. Про протест, який відбувався, був значною мірою стихійний. Зараз треба цю стихійну хвилю використати для того, щоб вона стала енергією створення нових структур. Дякую. Дякую. Ну, власне, те, з Новим роком, не втрачати запалу, не втрачати бажання до боротьби і всього найкращого, Володимир Вітрович. Дякую так само вашим глядачам, бажаю всього найкращого в Новому році і справді зберегти цей романтизм, який є тут на Майдані, зберегти цю енергію, але разом з тим бути готовими до того, щоб цю енергію спрямовувати в русло певних структур і розбудовувати організації, які зможуть боротися проти структур, які зараз представляють режим. Ми переможемо. З Новим роком. Україна, Україна, пара досконала, ти хто це зробив, наша шана, ніколи воду так ніколи не зіграти, я своє, скільки можна позичати, гей! Гуляємо до раночку, панночки, доливайте філіжаночки, ще достатньо часу до світанку, слухай, ході! Нас чекають баришні, коханки, жизнь така, що просто мармела. Це людину, яка створила одне з основних джерел, так би мовити, інформації про Майдан. Для багатьох, ну, в принципі, це основне джерело. Це група Євромайдан у Фейсбуці і
Спочатку дякуємо вам, що ви є, що ви зробили цю роботу. По-друге, от в двох словах буквально, як надходить до вас інформація, яку ви потім вже... Давайте спочатку, як ви взагалі її створили, як ця ідея ну так швидко реалізувалась, ну і скільки, власне, там зараз людей, що це? Ну, ідея реалізувалась, скажу насправді, ця ідея готувалась до 24 числа. Тобто до 24 листопада я готував її для маршу опозиції і почав я готувати ще 19 листопада. Але Мустафа Найєм зробив наперед свій пост, який змусив мене це включити трохи раніше. Тобто 21-го він людей закликав вивезти людей на вулицю, і я в той же день поїхав це вімкнув, воно в мене було заморожено. І поступово в декілька днів я працював самостійно, фактично повністю за свої ресурси. Потім вийшов через Анатолія Гриценка, це мій знайомий, на Олега Рабочука. Розказав їм, що я роблю. Вони мені дали людей і включили в організаційний комітет Євромайдану, за що я відповідав. За соціальні мережі і IT-напрямок. Скільки зараз людей займається цією сторінкою? Займається сторінкою, скільки людей? Зараз в Україні 6 осіб, плюс підключились хлопці з Америки, Сполучених Штатів, компанії Facebook, які нам допомагають. Тобто, ну, наскільки я знаю, це якийсь трохи не рекорд, що так швидко виросла його кількість. Да, це вони на нас вийшли, це рекордні показники, і в Україні, і в світі ми займаємо провідні місця по залученню людей. Тобто є такий показник, як залучення прихильників сторінки. Ми були на першому місці в світі, потім трохи спустились. Так як трохи відверто кажуть, згасає інтерес людей, тому що люди чекають реальних дій від опозиції. Окей, давайте уявимо, що Майдан переможе. Це буде найближчим часом, за місяць, це буде за 2 місяці. Ну, все, ми перемогли. Команда сформувалася фактично. Що це може бути в майбутньому? Цей проєкт, я так розумію, не має закінчитися з закінченням Євромайдану. Ну, фактично ми вже стали, ми аналізували динаміку і сторінки, хто відвідувачі, ми фактично стали вже незалежним ЗМІ. Фактично люди, які приходять на Українську правду, приходять до нас. Ми аналізували аудиторію. І якщо дивитись по відвідуваності Facebook сторінок, ми номер один в Україні. В чому різниця між Українською правдою? Ми агрегуємо з різних сайтів, і плюс у нас є група людей, які безпосередньо знаходяться на Майдані. Тут весь час роблять фактично онлайн інформацію, подають нам. Тобто ви зараз виробляєте новини? Так, фактично ми виробляємо контент. Тут ж спочатку Мустафа Найєм нам допомагав. Тобто ми фактично є репортерами Євромайдану. Це справді так, я підтверджу, тому що, оскільки я сама працюю з інтернет-сайтом, ми беремо дуже часто у вас інформацію, коли треба оперативно, про щось, що стосується певних акцій на Майдані. Чи є у вас якісь люди, які працюють з тими акціями, які відбуваються на Майдані? Тут же багато різних ініціатив. Як ви з ними співпрацюєте? Ну, ми, по-перше, намагаємося відслідковувати всі акції. У нас є люди, які безпосередньо відповідають за те, щоб аналізувати все, що відбувається на Майдані, які акції ініціалізуються. Плюс є Наталка Соколенко, яка нам дуже допомагає, інформує про все, що відбувається. Таким чином, плюс, безумовно, ми підписані на всі сторінки всіх громадських ініціатив, і ми бачимо, якщо хтось створює якусь подію або анонсує, ми відразу підключаємося і намагаємося її поширити також. У мене питання, це суто інформаційний проєкт, чи це проєкт, ну, наприклад, спільне бачення, ми є, як так би мовити, членами громадського сектору. Щодо вашого проєкту, це є, знову таки, суто інформаційний проєкт, чи трохи більше? Наша задача в першу чергу була вивести людей на Майдан в перші дні і утримати їх тут. Оцю ми задачу виконали. Потім, безумовно, інформаційна. Але наше бачення, ми як були Євромайданом громадським, так ми й залишаємося. Хоча частина наших людей пішла в ГНОМ співпрацювати з Майданом, але моя позиція, я бачу, що робить опозиція, я з цим не погоджуюсь, тому ми залишилися і не пішли з ними співпрацювати. Як незалежний, так і не передали їм цей ресурс, хоча вони просили. А в мене таке до вас, скоріше, питання. Скажіть, це ваша постійна діяльність, чи це чисто волонтерський якийсь проєкт? Це чисто волонтерська моя діяльність. Я, насправді, керівник одного з інтернет-проєктів в Україні. Тобто, коли почалось це все, я
21 числа прийшов до акціонерів, сказав, що я йду займатися. Тобто ви зараз у відпустці чи взагалі? Ні, вже я був у відпустці, але в зв'язку з тим, що трохи ситуація змінилася, я вийшов вже на роботу, я вже два тижні як на роботі. А скажіть, воно якось додатково фінансується, чи це виключно волонтерська робота? Я повністю фінансував за свої кошти, і плюс через деякий час підключились хлопці з компанії Facebook, які допомагали розпоширити рекламу. У мене таке питання. Знаходячись фактично в епіцентрі інформації, яка до вас надходить, тобто ви, можна сказати так, що ви найінформованіша частина Євромайдану. Чи, як ви думаєте, чи може ця інформація, і чи взагалі ви цим займаєтесь, тобто трансформується ця інформація в якусь аналітику, в якусь, якісь дослідження, чи можливо, на, ну, в принципі, ця група продусувати якусь стратегію, чи щось таке? Дивіться, ми виділили окрему групу людей, аналітиків, які займаються аналізом інформації, подій, які відбуваються. На жаль, ми їх спочатку передавали до опозиції, але вони відверто їх викидали там аля смітник і не реагували на це. Тому наше бачення ми аналізуємо, агрегуємо і думаємо, що з цим робити в найближчий час. Ми всіх наших гостей просимо сказати свої якісь прогнози на майбутнє, найближчий рік, а також просто привітати, так як ви вважаєте за потрібне, наших глядачів. Ну, моє бачення, що все-таки в Україні повинна з'явитися реальна третя сила, яка замінить діючу владу і лідерів опозиції. Тому що на даний момент те, що вони роблять, на моє бачення, неправильно. А українцям я хочу побажати, щоб вони продовжили відстоювати свої права і більш переконливо. Тобто все залежить тільки від них. Дякую дуже. Вам дякую. З Новим роком! З Новим роком! Так, це подарунок від Євромайдану. Листівочки для вас і ваших гостей. До речі, теж хотів би подякувати вам. Я використав, чесним чином використав цю листівку як своє поздоровлення на Фейсбуці. Я думаю, що ви мені пробачите. Я просто навіть декілька візьму. Так. Будемо вважати це генеральною репетицією. Наскільки близько? Так, трошки додому. Близько. Окей. Близько, близько, ми дуже, вау, дуже... Вау, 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 є. Вау, що ти там? Іди. Вау, вау. Софія Федина, голос Львівського Майдану. Вітаю усіх наших телеглядачів. Софія, скажи, будь ласка, як ти з'явилась на Майдані і з якого, власне, моменту, як це тобі все? Я, по суті, з першого дня революції, з 22 листопада, стою на Майдані. Перший день я стояла зі своїми студентами.
була на віче, на другий день, коли вже постала в нас велика сцена, коли зібралось величезне віче, я прийшла, побачила, що роботу ведучої ніхто не робить і стала до роботи. Я думала, що це буде 1-2-3 дні, ну максимум тиждень, але в результаті от понад 30 днів вже стоїмо на Майдані. Я вже людей знаю в обличчя тих, з якими ми стоїмо. Вони тебе, мабуть, знають. І вони мене знають, я жартую, що мене кожна собака у Львові вже знає. Ну, але насправді це величезна відповідальність з одного боку, а з другого боку це неймовірна просто честь говорити з цими людьми, які стоять на майданах. Тому що це насправді гідність України і це той фундамент, на якому постане справжня українська і самодостатня безбандитська держава. Скажи, чи це фізично важко? Тому що от мене завжди це цікавить. Холодно, як горло. Знаєте, дуже важко фізично, а причому ще на сцені, принаймні в нас у Львові, є в два рази зимніше, як просто на Майдані стояти. А в другий день революції я водила величезну багатотисячну колону по Львову. Спочатку до університету, до пам'ятника Бандері, до вокзалу. І надірвала голос. І в результаті місяць революції я сипіла, кашляла, але ну ледь-ледь говорила і навіть співати не могла. І насправді я страшенно вдячна профкому лікарів швидкої допомоги в нас у Львові, які прийшли до мене, знайшли мені лікаря, заставили робити процедури, що й дзвонять, питаються, чи я їх роблю. Молодець. Дякую. Я Олег Мацих. Теж зі Львова. І взагалі революція застала мене теж зненацька. Якщо в 2004 році я фактично з першого дня піднявся на революцію, то тут першим поїхав мій син і поїхав в Київ, подзвонив, що тут дуже драйвово і що я не можу не поїхати, і ну, я мусив підтримати молодь. Ну, але пізніше, ну, з голосом в мене та сама історія. Фактично, в перші дні він був зірваний, хрипіли. Ну, єдине, що я вже трошки пройшов і вже трошки знаю, як лікуватись, то мені допомагає йога і космос. Олег, я, здається, знаю, що ваша сім'я придумала взяти рояль і витягнути. Ну, розкажи трохи це про це, ідея. Як це все було? Ну, взагалі з піаніном, тепер воно стало легендарним піаніно. Мій син Маркіан до мене позвонив, я якраз хворий, лежу. Десь 39 температури, і в мене коліна на Банківській. Так, це ж не так, це лише моя уява. Поглянь, вертаюся додому, як вони знають, що саме сюди дорога. І як долають вони свою почай зимову, чи розумієш, що дивитись лист, слава Бога. Якщо ти у повітрі, за кого себе маєш, і звідки знаєш, що в тобі за сила. Про що ще миє, ніколи розкриті крила? Що ти відчуваєш? Що відчуваєш? Розтану, тану, тану. Я просто день день хворію, що не знаю. Дуже гарненько. Розтану, тану. Дякуємо, Майдане!
Згадали, як в анекдоті. От і я кажу, що ого. Тут зібрався саме його України. Так що ні? І кожен з присутніх молодець. Тому що саме тут, саме зараз, ми зустрічаємо новий рік і сподіваннями на те, що все буде краще. Все краще і краще, інакше немає сенсу нічому. Ви найсильніші, найвідкритіші, і тому ви молодці. Хай, слай, драй! Люди, люди, їх мільярди, хай, хрич. Добре, сильні, сильні, багаті, всі дуже гарні, я молодець. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, чай вперед. Добрий, сильний, сильний, багатий, всі дуже гарні, я молодець. Увага, молодчан, чоліна, жолоч, для песен твоя сильна вийшла. Серед гостей милий ночь, Крістину Хрену, тримає власть поруч. Поруч із ними, Дженіфер Хлопець, та її хлопець, і з ним його хлопець. От Богому, на нього не чекали, а він вже тут. Так, ми повернемось до нашої розповіді. Тобто, пан Мацех, розкажи ще раз про піаніно. Як це виникло? З піаніно я був хворий дуже і думав, вже все, ляжу, відлежуся, бо нема що. І дзвонить малий, каже, тато, у мене ідея грандіозна, от, переляканий такий. Я кажу, ну давай прийди. Він прийшов, а я ж колеги одразу біля банків. З боку лютеранської. І він приходить, каже, я таке придумав, от пам'ятаєш, вуличне піаніно ми у Львові поставили, а давай 28 піаніно по, ну, символізувати країни Євросоюзу по периметру. Я кажу, слухай, давай одне і перед Беркутом. От. І так народилась ідея, за ніч купили піаніно, розмалювали вночі художників, по Фейсбуку знайшли. Привезли, нас зупиняли, ми казали, що їдемо грати на піаніно. Ну так, да, ніби як на піаніно, нічого такого. Ну і насправді це не є, з одного боку це не є зброя, але це найкращий засіб, який став той, фактично, він уособив нашу відповідь. Тобто де зло, воно грустне в любові. На зло ми реагуємо добром. І ці настрої все більше піднімалися, і піаніно стало таким символом нашої відповіді. Після цього Шон Леннон, син Леннона, поставив собі піаніно. Цілі легенди обросли. Він написав, що цей хлопець грав Imagine. Але вже сьогодні ми піаніно з Русланою вчора домовились. І вирішили піаніно поставити на сцену. Його перенесли з КМДА. Ага, воно останнім часом там стояло, так? Бо на КМДА воно теж цікаво з'явилося. Одна дівчина з консерваторії, Антонуетта чи Антонуетта, вона то піаніно вже несли, щоб зробити з нього барикади. І вона його зупинила, перенесла. І настройщик, який прийшов вчора, подивився, він був вражений. Він сказав, що піаніно, яке було під снігом, під дощем, на морозі, абсолютно в ідеальному стані. Йому нічого нема. Тобто, можливо, то якась містична сила. Антонуетта, вона каже, тому що в це піаніно війшла енергетика Майдану. І вона сказала, що я придумала новий термін. Революційна інтелігенція. Ну і зараз ми ще домовились, Антонуетта буде тепер разом з Русланою кожну ніч, піаніно лишимо на сцені, а коли закінчиться Майдан, ми його як символ, подарунок від Львова поставимо як вуличне піаніно на Хрещатик. Чудова ідея. Ну а вчора ще була теж цікава акція, це з дзеркалами. Да, я знаю, це організовував попередній наш гість, да. Володимир В'ятурович, да. Я знаю про цю, це він якраз про неї трошки розповідав. Ви також брали участь, так? А чи брали ви участь в поході до Межигір'я? Ні, Межигір'я якраз було за день до дзеркальної акції. Тобто ми